Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Один з моїх улюблених десертів – це київський торт. І я поставила собі за ціль навчитися його готувати вдома. Зараз розкажу про всі нюанси приготування. Не один раз я помилялася, але з досвідом багато чого зрозуміла. Приготую суміш, яку буду вмішувати в збиті білки. Весь рецепт буде в описанні під відео. Цукор просіюю борошно та додаю обсмажені, очищені та порізані горіхи. Я зазвичай беру 100 г фундука і 50 г волоського горіха. Зверни увагу, що горіхи порізані не дуже дрібно, буквально на 2-3 кусочка. І ретельно перемішую суміш. Тепер про білки. Я їх відділила від жовтків і залишила в спокої при кімнатній температурі на 1 добу. Бачиш, з'явились бульки, і це говорить про те, що білки зістарилися. Взагалі, процес приготування не дуже важкий, але довготривалий. Торт потрібно починати готувати за 3-4 дні до вживання. В перший день потрібно відділити жовтки від білків і залишити їх в спокої на 1 добу. На другий день готую суміш з горіхів та цукру, яку буду вмішувати в збиті білки. Збивати білки починаю на маленькій швидкості. Поступово швидкість збільшую. І коли білки збились в легку піну, додаю по столовій ложці цукор з ванільним цукром і продовжую ще збивати до плотних піків. До ось такого стану. Білки як хмаринка. І коли чашу спробуєш перевернути, білки не випадуть. А тепер в 3 прийоми вмішую дуже обережно суміш цукру та горіхів. Стараюся не порушити повітряність білкової хмаринки. Приготую форми. Вони в мене діаметром 20 та 21 см. Пергамент кладу на дно і роблю смужку по бокам. Перекладаю суміш у форми приблизно в одну висоту. І сушу 2 коржі одночасно в розігрітій духовці до 130 градусів 2,5-3 години. Температура та час випікання залежить від твоєї духовки. Якась пече сильніше, якась менше. Ти повинна регулювати ці показники, знаючи характер своєї духовки. Моя духовка не дуже сильно горить, тому сушу саме на такій температурі. Якщо ти не можеш випікати 2 коржі одночасно, то всі інгредієнти треба ділити на половину – і білки, і горіхово-цукрову суміш. І збивати білки потрібно 2 рази, кожен корж окремо, бо збиті білки так довго чекати не зможуть, вони опадуть. На 3-й день роблю крем-шарлот. Починаю з заварної основи. По рецепту потрібно взяти 1 яйце. Я спробувала замінити його 3 жовтками. Отже, перемішую жовтки з цукром, можна сказати, перетираю. І вливаю потрохи нагріте молоко. Кожен раз ретельно перемішую. Це робиться для того, щоб жовтки не заварилися і крем був однорідний. Переношу цю жовтково-молочну суміш в ковшик і уварюю його до стану рідкого згущеного молока. Суміш ставлю на середній вогонь і постійно помішую вінчиком. Після того, як підуть перші бульки, крем треба уварювати 5-7 хвилин. Або чула ще таку інформацію до 104 градусів. Якщо є градусник, можеш спробувати так. Після цього переливаю крем в тарілку, щоб швидше охолонув. І накриваю харчовою плівкою в контакт. Поки остиває крем, займуся коржами. Ось такі мають бути на вигляд коржі, коли висушаться. В той день, коли я сушила коржі, залишаю їх в спокою на 1 добу, щоб самі по собі ще трішки підсохли. Тобто це вони в мене такі уже на 3-й день приготування.
Ще забула зауважити, що під час випікання я провіряю їхню готовність шпажкою. Вона повинна бути суха при вийманні. І на моїх коржах є дирочки від шпажки. Оскільки я коржі випікала у формах різного діаметру, коржі рівняю між собою. І лишні шматочки перемелюю на блендері і використовую їх у декорі. Коли заварна основа остила, можна продовжити робити крем-шарлот. Масло я дістала з холодильника трішки раніше, щоб воно стало м'яке. Час нагрівання масла теж може бути різний, в залежності від температури у кімнаті. Моє масло стояло при кімнатній температурі десь годину. Оскільки масло на крем-шарлот довго збивається, його дуже легко перезбити, і масло розслоюється. Зі мною це теж траплялося. Щоб цьому запобігти, я збиваю крем на льодяній бані. Тобто під чашу з маслом ставлю чашу з льодяною водою, холодна вода зі шматками льоду. І тепер спокійно збиваю масло до біла, десь 5 хвилин. Ось таке воно має стати повітряне, білосніжного кольору. І починаю по столовій ложці додавати заварну основу. Загалом час збивання 10 хвилин, тому льодяна баня буде в поміч, щоб крем не розслоївся. Починаю збирати торт. Відразу 3-4 столові ложки крему кладу на один корж. Трішки розмазую. Накриваю іншим коржем низом вверх, щоб верх тортика був рівніший. Трішки придавлюю. По бокам між коржами є прогалини крему, тому максимально заповнюю їх кремом та вирівнюю бока шпателем. І ставлю тортик в холодильник, щоб крем застив на 15 хвилин. Тим часом крем, що залишився, зроблю різних кольорів, щоб оформити тортик. Роблю рожевий колір, зелений. А в той крем, що залишився, додаю 2 чайні ложки какао і ретельно перемішую. Тепер дістаю торт з холодильника і оформлю його бік. Наношу крем з какао, вирівнюю шпателем. Стараюсь так зробити, щоб крем був по всій боковій поверхні. Тепер буду наносити посипку ось таким цікавим методом. Беру торт з нижньої та верхньої сторони і притуляю боки до посипки, і все дуже гарно чіпляється. Ось чому торт потрібно поставити в холодильник, коли перемазала коржі кремом між собою. Тоді крем застине, коржі приклеяться між собою і не будуть роз'їжджатися, коли будеш приклеювати посипку до боків тортика. Тепер наношу трішки крему на підложку, щоб тортик приклеївся і нікуди не поїхав. Продовжу декорування тортика. Трішки нанесу шоколадного крему зверху і розподілю його шпателем тоненьким слоєм. Можете прикрасити тортик, як роблю це я, а можете проявити свою фантазію. Їсти його краще всього ще на наступний день. Коржі пропітаються кремом, він стане ще більш хрусткіший. Мої рідні теж дуже люблять цей тортик. Смачного! Спробуй і ти приготувати його своїм рідним.
Надіюсь, відео є цікавим та корисним. Став палець вверх, підписуйся на канал та натискай на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Напиши в коментарях про свої враження. Не бійся експериментувати, головне бажання.